Для моєї сім'ї завжди була важлива ця наша боротьба. Я продовжую, це мій вибір, вибір вільних людей. Я приймаю участь в бойових діях з 18 років. Зараз працюю в Серебрянському лісі артилеристом. Особливо не задумувався над тим, чи йти, чи не йти на війну, тому що фактично в сім'ї всі приймали участь в війнах, які були на території нашої країни. Для мене була би перемога – це хоча б вихід на кордони 91-го року і повним розгромом і капітуляцією ворога. Найважче, мабуть, приймати – це смерть самих таких ідейних, правильних борців, воїнів, великих людей, командирів. В ці смерті повірити буває найважче. Тому що ти не віриш, що ці люди можуть загинути, тому що вони завжди перші ведуть в бій, командують цим всім і безпосередньо приймають в цьому участь. Таких як покійний наш комбат Хамер, покійний комбат Давінч. Зараз, на жаль, настав такий час у війні, коли найбільшою мотивацією якраз є бажання помсти. За що мстити, на жаль, є багато. За купи знищених міст, купи загиблих дітей і тисячі загиблих побратимів. Як такої перемоги вже не може бути з тією кількістю втрат. Не буде ні перемоги, ні якогось такого масштабного її святкування я не бачу.